Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні вівторок, 19 січня. Це 692-й день анексії Криму. Свинячий грип дістався до Криму. Із 7 випадків захворювання цим вірусом один відноситься до штаму H1N1. На материку теж зростає кількість захворювань на гострі респіраторні інфекції. Замість портфелів санки, замість шкільних парт – снігові гірки. Через спалах ГРВІ у навчальних закладах Херсонської області, Одеси та Івано-Франківську ввели карантин. Додаткові канікули з'явилися і у київських школярів. Я провожу время вот здесь, в парке, катаюсь на горке, на санках. У меня еще дома лежат лыжи и лежит тарелка. Потом будем наверстывать уроки, мы делаем. Мы вот утром встали, уже сделали все, что нам задали. Незважаючи на карантин у школах, ситуація в Києві погіршується з кожним днем. Вже до кінця тижня в місті очікується епідемія грипу. Такі темпи поширення вірусу лікарі пояснюють небажанням людей вакцинуватися. Але зараз це вже не допоможе, вважають лікарі. К сожалению, вакцинация, как бы сейчас ее не рекламировали, но я вам могу сказать, что на пороге эпидемии ее проводить фактически нецелесообразно, потому что вакцинироваться людям надо было сентябрь, октябрь, ну хотя бы перед зимой. Важливо почати лікуватися відразу, кажуть медики. Всі противовірусні препарати ефективні в перші 48 годин. Нема нічого страшного, якщо одразу при відчутті людини, що вона починає хворіти, прийняти противірусний засіб. Я вважаю, що це буде абсолютно нормальним і здорово-глуздим початком лікування. Але необхідні ліки є не у всіх аптеках. А что еще противовирусное есть? А вот этот самый популярный, который Тамифлю. На складе нет. За даним МОЗ, в Україні від грипу вже померло 46 осіб. Ілля Смірнов, Ельдар Ісматов, Заман АТР. Депортацію кримських татар закликають визнати геноцидом. Члени виконавчої ради Всесвітнього конгресу кримських татар ухвалили рішення направити до парламентів країн світу звернення про визнання депортації кримських татар 1944 року геноцидом. Торік у листопаді Верховна Рада України своєю постановою визнала геноцидом виселення кримських татар з півострова. А нинішні дії окупаційної влади визнали етноцидом кримських татар. Напередодні особливо чергової дати трагічної депортації кримськотатарського народу, всі помітні такі діаспорні організації мають вже звернутися до своїх парламентів своїх країн, де вони мешкають, і будуть проводити відповідні такі консультації з політиками, щоб такі рішення були ухвалені парламентами інших країн. Комісію щодо скасування рішень Меджлісу запропонував створити лідер проросійського руху Крим Ремзі Ільясов. Про це він заявив на конференцію, яку зібрав муфтіят Криму. Цю ідею підтримав рух Інкішаф на чолі з Ескендером Біляловим. Як припускає Ільясов, комісія разом з муфтіятом розглядатиме прийняті раніше рішення Меджлісу з подальшим правом скасування тих, що їх не влаштовують. Ремзі Ільясов і декілька ще осіб йому подібних, вони зараз виконують роль таких, знаєте, сторожових не псів, а собачок від цього окупаційного режиму. Рішення Меджлісу ніхто не має права відміняти, окрім Курултаю кримськотатарського народу. Отже, подавляючи більшість делегатів Курултаю кримськотатарського народу, які обрані були безпосередньо кримськими татарами у 2013 році, вони залишаються вірними своїй клятві, вони залишаються людьми, патріотами своєї землі, і вони ніколи не підуть на подібні кроки, які очікуються такими, як Ільясов. Гривня падає. В столичних обмінниках вона обвалилася майже до 27 за долар і понад 29 за євро. Експерти ж стверджують, підстав для падіння гривні вже понад рік немає. Але Нацбанк нічого не робить для того, щоб стримати падіння гривні. Зараз немає жодних економічних підстав для девальвації гривні. Але вона триває. І це вже штучна девальвація, як наслідок лише продовження чергової хвилі валютних спекуляцій на валютному ринку, які проводять банки, допоки не припинить НБУ разом з урядом валютні спекуляції, ми будемо мати девальвацію гривні, повторюю, штучно, бо жодних економічних підстав для девальвації гривні вже немає мінімум рік.
Про керування у самопроголошеному уряді Криму сьогодні звільнили за власним бажанням віце-прем'єра російської адміністрації півострова Євгенію Бавикіну. Відтепер вона буде помічником Сергія Аксьонова. Замість неї крісло віце-прем'єра російської адміністрації Криму обійняв Віталій Нахлупін, екс-голова комітету Держради російської адміністрації півострова з економічної, бюджетно-фінансової і податкової політики. А на місце Нахлупіна прийшов депутат Держради російської адміністрації Криму Ігор Лукашев. У голови російської адміністрації Сергія Аксьонова з'явився ще один, вже 9-й заступник. Новим віце-прем'єром російської адміністрації Криму став екс-голова департаменту міського майна російської адміністрації Севастополя Олег Казурін. Доліталися. Крим став безпольотною зоною для дронів. Найбільший китайський виробник безпілотників, слідуючи санкціям США, вніс зміни до програми пристроїв. Мова йде про дрони, вони ж коптери фірми DJI Technology моделі Phantom 3-го покоління. Як повідомляють аргументи тижня Крим, власник одного з таких пристроїв купив у Москві дрон, який відмовляється літати на території Криму. Експерти припустили, що китайський виробник вніс півострів в безпольотну зону для своїх пристроїв, дотримуючись побажань США, на території яких DJI продає більшу частину своїх пристроїв. Кримчанам дозволили віртуально навчатися в українських школах. На сайті Міністерства освіти і науки України з'явився список шкіл, які навчають учнів з Криму. У цих школах діти зможуть отримати освіту дистанційно або екстернатом. На сайті також є інструкція для випускників, які бажають вступити до вишів України. В зоні проведення АТО за минулу добу російські бандформування 47 разів обстріляли українські позиції. Порушуючи режим припинення вогню і Мінські угоди, бойовики обстрілюють сили АТО як з гранатометів, так і за допомогою бронетехніки. В зоні проведення АТО ситуація залишається напруженою. Бойовики продовжують вести вогонь по нашим позиціям, застосовуючи при цьому, окрім стрілецької зброї, міномети, гранатомети та навіть бронетехніку. Неспокійно було на Донецькому напрямку. З гранатометів та стрілецької зброї проросійські налаштовані сепаратисти обстрілювали наші опорні пункти неподалік Мар'їнки, Пісків, Авдіївки та шахти Бутовка. На Маріупольському напрямку знову загострилася обстановка в Широкиному. По нашим бійцям, які тримають там позиції, ворог вів вогонь з мінометів та гранатометів. Загалом за минулу добу проросійські бандити 47 разів обстрілювали опорні пункти сил АТО. На Донбасі Служба безпеки України затримала бойовика так званого ДНР угрупування «Оплот». Вступивши до лав ополченців, затриманий мешканець Дзержинська пройшов підготовку в Росії. Вже на території підконтрольній так званому ДНР зі зброєю в руках ніс службу на блокпостах і обслуговував російську військову техніку. Пошел в воплощение с целью заработать денег. В Снежном я неоднократно видел российские танки, пушки, БМП. Однажды я видел комплекс БУК, который с Торель заехал в сторону Российской Федерации. Также я видел постоянно прибывающих российских солдат. Транзитом их везли на боевые позиции. Пока я был в Снежном, местное командование начало беспредельничать. Воровали деньги у нас и у простых людей. Я раскаиваюсь в том, что я работал в ДНР. Прошу меня простить. Готов помогать, чем смогу, в борьбе против российских наемников. ДНР і ЛНР – це ширма. На Донбасі воюють професійні військові з Росії, заявив колишній глава прес-служби президента Росії Владимира Путіна Михайло Кожухов. За його словами, польові командири терористів та їхні подвиги – це продукт російської пропаганди. І якби кордон з Росією був перекритий, то конфлікт закінчився б дуже швидко. Я 4 роки був на війні. Так от я абсолютно точно знаю, что никакой Моторола не в состоянии привести в движение 20-тысячную группировку войск и организовать котел под Иловайском или под Мариуполем. Я точно знаю, ну, как бы не потому, что мне кто-то об этом сказал, а просто по-другому не может быть, что этой группировкой должны руководить люди, у которых как минимум диплом генерального штаба. Это должны быть сработавшиеся, знающие друг друга, привычные друг другу люди. Люди, которые оттуда приезжают, их очень много в России, как известно. Они говорят, что если была перекрыта граница, то проблема Юго-Востока закончилась бы через очень быстро. Донецькі козаки не хочуть воювати за Путіна. Про це заявив казачий атаман Анатолій Бєєв на зборах козаків.
Отаман вступив в суперечку з прихильником Путіна, запитавши про вигоду, яку отримують козаки від того, що підтримують російську владу. Бієв впевнений, з них хочуть зробити гарматне м'ясо для Путіна. Что с этого будут иметь казаки за то, что они пойдут защищать путинскую власть? Вот конкретный вопрос. Да, что будут иметь казаки, казачий народ от того, что он сейчас пойдет защищать путинскую власть? Хороший вопрос. А кто вам сказал, что мы собираемся защищать эту путинскую власть? Кого вы собираетесь защищать? Кого? Я вам сейчас поясню. Турки 300 лет назад казаков приютили. Некрасов. Да. Заветы которого мы чтим и которые у нас за основу в ЦОДК. Так? Почему? Турки нам сейчас не враги. То, что они Путина хотят снести, да и хрен с ним. Что он нам дал, Путин? Хорошо. Почему вы сейчас готовите пушечное мясо для Путина? Договариваетесь с Министерством обороны, со всей этой шайкой. Понятно. А я Путину служил 25 лет, с Путиным служил государству. Нет, все, при пусть нам Путине вопрос. я отвечу. Что будут иметь казаки? Свободу ли, землю, свое ли государство? Что? Или гробы, кресты? Ізраїль не підтримує санкції західних країн проти Росії. Як передає Уніан, про це посол Ізраїлю в Україні Еліав Білоцерковський заявив на засіданні прес-клубу дипломатів без краваток у Києві. За словами посла, його країна відчуває санкції з боку арабських країн. Він впевнений, це не той крок, що приведе до вирішення конфлікту. Каже, це принципова позиція Ізраїля, тому країна не приєднується до санкцій. Водночас Білоцерковський зазначив, що Ізраїль повністю підтримує територіальну цілісність України, але зазначив, що в Ізраїля є інтереси в Росії, якими країна не поступатиметься. Призупинення Австрією дії Шенгенської угоди суттєво не вплине на українців. Про це повідомив надзвичайний і повноважний посол України в Австрії Олександр Щерба у соціальній мережі. За його словами, для українських громадян не змінюється нічого, крім одної речі. Як і решта європейців, перетинаючи угорсько-австрійський, словенсько-австрійський або австрійсько-німецький кордон по автобану, себто по вертикалі за маршрутами біженців, люди мають бути готові стояти в черзі та пред'явити паспорт з візою. Україна в сніговому полоні. На півдні і центральній частині країни перекриті траси, сотні машин заблоковані. Рятувальники витягли зі снігових заметів більше 300 машин. Ситуація залишається складною у Миколаївській, Одеській, Кіровоградській і Дніпропетровській області. У цих областях рух як для легкового, так і для вантажного транспорту перекрито. Деякі області залишаються без світла. Синоптики на сьогодні прогнозують припинення снігопадів, проте морози найближчими днями посиляться. Термометри можуть опуститися до мінус 24. На півострів насувається шторм, очікується хуртовина і ожеледиця. Сьогодні вночі термометри опустяться до мінус 10, а в гірській місцевості – до мінус 13. Синоптики прогнозують налипання мокрого снігу, туман на дорогах, ожеледицю і хуртовину. Разом з тим вітер посилиться до 20-22 метрів в секунду. Можливе припинення роботи Керченської паромної переправи. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман». Залишайтеся на АТР. До побачення.